Історія про зґвалтування дівчинки у селі Верхні Ворота приголомшила всю Україну. Інцидент трапився ще 24 серпня 2021 року. Йдеться про зґвалтування трьома підлітками 14-річної дівчинки. Вони такі були не дуже гандливі, вони могли будь-про що поговорити. І вони щось за таке почали говорити. Я думала, ті пошутять. Я навіть на це увагу якось не звертала, так як вони за це все любили поговорити. А потім на вечір я була вийшла поговорити з мамою на вулицю. Ну тут на вулицю, тож літній час ще можу тут. Не темно. Не темно було. Тому що було 24 серпня. Потім на вечір мені був написав Тронявич, пой до мене, пой на вулицю, тебе розцік кличуть. Дівчинка розповідає, що зі своїми кривдниками дружила ще з дитинства. Тому, коли ті попросили її вийти на вулицю, аби поговорити, нічого не підозрювала. Після того, як Валерія зустрілася із хлопцями, один з них наніс потерпілій удар в область черевної порожнини. Після чого дівчинка вже не мала змоги чинити опір. Свою жертву силоміць розтягнули та по черзі зґвалтували, знімаючи процес на відео. Один був до мене з близнюків, підійшов, взяв мене на руки і поніс у підвальне приміщення. У підвальному приміщенні не освітлялося, там було темнося. Потім я не пам'ятаю, хто мені був наніс удар у живіт. Я не пам'ятаю, чи рукою, чи ногою. Ну, удар був такий сильний, що я аж присіла. Я ногами хотілася відтолкнути, але я не змогла ногами відтолкнути. Після здійснення злочину хлопці продовжували погрожувати дівчині, що якщо вона намагатиметься розповісти про скоєне, вони оприлюднять відео. Він мені так був на вечір у Тунісі скинув відео. Він написав «пока ти». Я написала «в смислі ти». Він написав «тобі ти збили, кров текла, вони мали спирту, щоб тобі її спирт». Я написала «що буде, він мені написав «здохнеш через тиждень». Рідні дівчини дізналися про ситуацію не одразу. Бабуся Марія каже, була приголомшлена почутим і одразу написала заяву до правоохоронних органів. Я була в шокові. Я кажу, вони мені сказали, йдете писати заяву. Кажу, без питань. Я вже йду. Мовчання після цього дівчина пояснила тим, що відчувала страх і сором через те, що трапилося. Я не хотіла тільки, так як думаю. Ну і ганьбилася якось про це розказувати. Я подумала, а я забудуся, черво перестане боліти, желано, щоб жива-здорова залишила. Рідні кривдників намагалися врегулювати ситуацію та пропонували родині потерпілої кошти за те, аби вони забрали позов. Одного вечора приходила їх гафінців баба. Я хочу з тобою говорити. А я кажу, я не маю, що з вами говорити. І вона за мною і каже мені, кажи, кілько хочете. Ну, заяву забери. Кажи, кілько хочеш, забери заяву. Я заяву забирати не буду. Най відповідаю за свої поступки. У закладі освіти кривдники отримали позитивні характеристики. Адже, як запевняє керівництво, у школі до юнаків претензій не було. Водночас журналістка, громадська активістка Олена Пшенична на своїй сторінці у Фейсбуці стверджує, що директорка школи, в якій розповсюдили відео із зґвалтуванням дівчини, знала про ситуацію, але виправдовується, наполягаючи на тому, що тож на канікулах було, ми не знали. Це сталося влітку. Характеристику хлопцям надали за той період часу до канікул. Судова тяганина тривала понад рік і, як вирок, умовний термін покарання. Родина дівчини та й сама Валерія приголомшлені таким рішенням. Кажуть, оскаржуватимуть це рішення суду. Я була незадоволена тим. То не вирок. То не вирок ніякий условної. Вони мали відповісти по тій статті, яку надавали від початку. 153 стаття. Чому вони тої статті не додержалися? Ми на ту статтю согласні були. Хоч щось, але я хочу, бо вони були наказані. Якщо вони сьогодні не будуть наказані, завтра буде слідуюча на її місці. Будемо скаржувати, ми все не залишимо. Вирок приголомшив дівчину, адже вона сподівалася, що її кривдники понесуть справедливе покарання. Я кожен суд не могла, я валерянки капала, в мене ноги, руки тряслися, я не могла ні один суд сидіти, мені погано було. Де справедливості? Справедливості нема.
Поспілкуватися із родинами хлопців нам не вдалося, адже мати двох звинувачених від сьогодні пішла у відпустку. У сільській раді зазначають, що жінку із займаної посади звільняти не збираються, адже претензій у робочих питаннях до неї не мають. Вона працівниця бухгалтерії і впливу не на начальника освіти, не на директора, не на завуча, не на класного керівника вона не має і не мала. Людину було відсторонити від роботи, треба були законні підстави. Я, наприклад, можу їй сказати, щоб написала заяву на звільнення, вона відмовиться. Начальник освіти може дати наказ на звільнення, вона через суд може себе поновити на роботі. Тому, щоб людину звільнити, мають бути підстави. Керівництво Мукачівського району поспілкувалося з потерпілою та запевняють, триматимуть на контролі розвиток подій і надалі. Голова Мукачівської РВА впевнений, що всі винні у скоєнні злочину та ті, хто його виправдовує, понесуть відповідну кару. Прокуратура на сьогоднішній час подає апеляцію. І я впевнений, що за свої злочини понесуть повну міру покарання, яку визначить апеляція. Ця справа на особистому контролі у голови ОВА. У нас в районі так само цю справу будемо контролювати. Доручив голові громади, щоб провів службову розслідування таке і визначився і має доповісти сьогодні ввечері до кінця дня, які прийняті ним були рішення. Сьогодні з дівчинкою працює психолог. Після винесення вироку емоційний стан потерпілої в рази погіршився. Її психологічний стан, на мою думку, погіршився. Погіршився? Так. А в чому це виражалося? Ну, це неозброєним оком було помітно. Прокуратура вже готує оскарження судового вироку щодо сексуального насильства стосовно неповнолітньої. Уся громадськість сподівається, що такий розголос та резонанс допоможуть і винні понесуть відповідальність за те, що скоїли.